обережно ставитися один до одного – задача кожного з нас, тому що ми таким чином можемо бережно ставитися до нервової системи, до психіки кожної людини. Так, пані Наталія, добрий день. Наталія Тертична, психологиня сьогодні в нашій студії. Я думаю, що ви нам зможете допомогти, розповісти, як же насправді ставитися до ближніх і як себе можна оберігати від того, що зараз є навкруги, від тієї ситуації. Ну і, звичайно ж, така обережність, вона, можливо, залежить від того, що ми скажемо один одному, до яких ми зможемо звичок прийти, і взагалі, як ми будемо піклуватися про кожного з нас. Так? Отож, зараз нервова система у багатьох перенапружена. Ми постійно чуємо сирени, тривоги, є обстріли, багато чого. Зараз ми змушені переживати, тому що живемо в такий час. Чи можемо ми якимось чином нашу нервову систему перенаправити на те, що потрібно? От зробити емоційний стан більш-менш таким от витривалим? Так, ми зараз всі напружені і зараз всі нервуємось, і це зв'язано з тим, що ми загубили свої сенси, які були в нас раніше. А якщо раніше ми планували, строїли своє життя, будували своє життя наперед, ми знали, що ми будемо робити через місяць, через два, через півроку, рік, зараз ми цього сказати не можемо, і гарантій ніяких нема. Тому, мабуть, зараз важливо знаходити маленькі сенси свого життя. Так, які маленькі вони можуть бути, оці маленькі сенси? До яких от ми можемо прийти? Що саме нас може зараз зацікавити в житті? Ну, дивіться, якщо раніше ми будували сенси далеко, то зараз ті ж сенси ми будуємо трохи ближче. Це сенси на завтра, на післязавтра, там, на тиждень. Але робимо те ж саме, да? Ми робимо щось таке, що дає сенс нашому життю, що робить наше життя вартим чогось, да? Це ми можемо. Робити якісь хатні справи, господарські справи, можемо допомагати один одному, волонтерити, тобто працювати. Бути корисними, звичайно ж, так? Якщо ми корисні іншим, на сьогодні чи там на тиждень, іншим, так, то ми вже розуміємо, що це сенс. Я зробив вже життя гарну йде, справу. Вже життя продовжується, вже воно триває, вже воно є. Бо якщо нема сенсу, то нібито і життя нема. Пані Наталі, от ви постійно проводите консультації з людьми, які зараз живуть от військовий час. Що вони говорять? Які сенси втратилися і до чого зараз важко повернутися? Ну, дивіться, багато сімей роз'їхалося, і вони не стають, відносини не стають кращими від цього. Люди гублять одне одного. І це, мабуть, з тими сім'ями, які роз'їхались, це найважча проблема зараз. А що правда, якщо, наприклад, родина, чоловік не бачить свою дружину більше року, от як кажуть психологи, що тут страждають стосунки. Чи можна так зробити? Ну, зараз так і є, і більшість, мабуть, родин і не бачать один одного, і ще невідомо, чи будуть вони рік не бачити один одного, чи, можливо, і більше. І як тут бути? Мені здавалося завжди, що стабільні, стійкі стосунки не можна нічим розламати. Чи це правда? Якщо стосунки стабільні, то да. Але ж де ви бачили там на 100% стабільні стосунки? У різних стосунках є якісь негаразди. Да? І оці негаразди вони усилюються з кризою. І тут треба, мабуть, якось балансувати. Якщо у нас є негаразди, які усилюються, то шукати якісь плюси, так? Щось позитивне. Плюси позитивне, що нас зближує, що нам дає ресурс. А також вирішувати щось цими негараздами. Да? Якщо раніше на них можна було махнути рукою, то зараз їх треба вирішувати, якщо ти хочеш зберегти сім'ю.
А що, наприклад, ну от якщо людина далеко, ну там чоловік воює, наприклад, так, а дружина з родиною, ну з своїми дітьми поїхала, наприклад, за кордон, то як можна склеїти щось? Ну тобто ми всі розуміємо, що ця родина або буде вже дуже міцною, коли повернуться всі назад, або вони просто вже не зможуть далі існувати. Які тут є, можливо, такі негаразди, над якими можна працювати? З вашого з точки зору психологів, які зараз працюють над тим, щоб люди розуміли, або ми втрачаємо повністю, і це тут вже нічого з цим не зробиш, або ще можна за щось зачепитися? Ну, дивіться, взагалі, яка проблема найбільша в сім'ях? Вони люди одне одного не чують. І не бачать. І не бачать, і не чують. Так. І коли кажеш, ви розмовляєте, питаєш людей, да, ми розмовляємо. Але ця розмова зводиться до того, що люди претензії друг другу пред'являють. Ми розмовляємо, да. Я ж йому розказую, як мені погано, а я їй розказую, як мені погано. А почути, як твоєму партнерові, да, і що з цим робити, що ти хочеш з цим зробити, чи хочеш ти, щоб йому було гарно поряд з тобою. Оця проблема, її можна вирішувати. Вона сама велика, але її можна вирішувати, вона через спілкування онлайн. Так, це ж спілкування, знаєте, воно ж зберігається. Тут що ще яка проблема? Коли люди були разом поруч, вони могли спілкуватися, вони могли там образи якісь висловлювати один одному, і йти на компроміс дуже важко. Тобто ця образа настільки глибоко і далеко сидить, чи, можливо, роками тягнеться, що працювати з нею – це така серйозна робота, не один рік, можливо, з психотерапевтом. Так? Тобто це може тягнутися. Якщо вони онлайн, то вони ж взагалі себе можуть дуже погано чути, і оті образи, на них просто можна не звертати увагу, махнути рукою, і ті образи ще будуть більше посилюватися. Ну, так. Да. Тут питання в тому, чи хочуть вони щось робити з цими образами, якось налагоджувати стосунки, чи ні. Якщо ні, то буде розвал в сім'ї. А якщо хочуть, то або йдіть до психотерапевта, або тут є можливість виділити час для спілкування. І в цьому такий великий плюс. Ми виділяємо час для спілкування, і ми спілкуємось. Чого не було, коли ми були поряд, і були постійні якісь бутові проблеми. Тобто таки можна знайти, ми шукаємо цей час, і ми все ж таки знаходимо цю тему, ми до неї повертаємось, як би болісно це не звучало, як би нам не хотілося закрити очі, закрити вуха, відійти від цього, а нам все одно потрібно таки треба її взяти. Да, так? Тут є можливість обговорити все, рефлексувати, да, виговорити одне одному і почути. Тут от така порада, є така техніка, парафраз називається, коли ми повторюємо за партнером, чи так ми його почули. Ти сказав мені, я правильно тебе зрозуміла, ти сказав мені то і то і то. А він каже, ні, я такого не казав, ні, хоча я мав на увазі зовсім інше. та як це? Та, ну, і от такому, так ми прислухаємося. Ще більше можна посваритися. Я вам скажу так, що коли якщо коли хочеш посваритися, то посваришся. Коли один чує щось одне, інший говорить інше, а насправді вони не знаходять консенсусу, то можна і посваритися. Якщо наша задача домовитись, то ми домовляємось. Тут же, ну, яку задачу ми внутрішню, да, для себе ставимо. Пані Наталя, є насправді такі методики, як правильно чути людину, як прислухатися, як зберегти стосунки, а не розламати їх вже вщент і ніколи потім не повертатися. Так от, як почути людину? Чи можемо ми мати запас тих правильних слів, які треба казати, і тієї уваги, яка повинна бути до вашого партнера обов'язково? Ну, дивіться, тут насамперед потрібно розуміти, з ким ти розмовляєш. От коли ти розмовляєш, з ким ти, крім того, що це твій супруг по паспорту, або по гражданському браку, да, який як там обв'язаний. Ага, ну він обов'язково повинен тобі щось, да? Тут чи хочеш ти зробити його життя краще? Чого він рядом з тобою повинен знаходитись? Тому що з тобою йому гарно. І тобі так само з ним гарно, і поки тобі з ним гарно, ти з ним знаходишся. Якщо не гарно, хочеш збігти. І як я можу зробити життя свого партнера краще? Якщо я, з ким я розмовляю? Розмовляю з тим чоловіком, якого я хочу утримати біля себе.
І щоб йому була гарна со мною, чи з людиною, яку я хочу від себе очити, да, одіслати кудись подальше. От. Якщо ти на такому, такій основі стоїш, то тоді тобі легше вже строїти діалог. Ти розумієш, чого ти хочеш, чого ти прагнеш в цьому діалозі. І тоді зрозуміло стає, що таке компліменти, що таке підбодрювання одне одного, що таке підтримка одне одного. Ну так, а що це, що значить не наступати на болісні місця, а це багато людей берегти, вміють робити? Берегти, да, берегти свою людину, да, ти її бережеш від болю і підтримуєш, піднімаєш її над її проблемами. Кажеш, ти справишся, ти зможеш, я в тебе вірю. Я в тебе вірю, це таке взагалі і чоловікам, і жінкам це дуже приємно чути, і це те, що ми хочемо чути від наших близьких. І людей. Особливо, якщо ви знаєте, що того ресурсу, який є у вашої близької людини, вистачить для виконання тієї чи іншої задачі. А якщо ви знаєте цю людину добре, то ваша впевненість повинна бути 100% як від вас, так і почує ця людина. І тоді їй буде легше. І вона впорається вже точно з тим, що є. І це дуже добре, коли люди вміють один одному щось розповідати, коли вміють слухати. А дуже часто ми можемо наступити на щось те болісне, яке вже давно ми знаємо, що воно є. Ми можемо вкусити, ми можемо зробити щось не те, що нам потрібно було би робити ми взагалі. Ми ж найбільше одне одного знаємо, і болісні місця ми теж найкраще всього знаємо. Наших близьких. Ми можемо взагалі щось навіть не пригадати. Якщо це було там 20-30 років тому, чи там 2-3 роки тому, то можна про це і забути. І перейти вже на інший рівень життя. Ото, мабуть, буде найкраще. Тому що те, що нас пригадуємо, найгірше переважно. Хто, ну, тут погано, якщо один забув, а другий пам'ятає і ображається, продовжує ображатися на те. То якщо таке є в вашому житті, то тоді треба, ну, тому, хто забув, я забув, але ж я все одно вибачаюсь, якщо я тобі зробив боляче. Я вже не пам'ятаю, що там зробив, але якщо тобі було боляче, я вибачаюсь. Ну, бачите, вибачення – це така річ, яка, ну, вона працює. Тут ще таке, що чи хоче другий партнер почути це вибачення? Якщо хоче, що хоче примирення, то він почує. Пані Наталі, знаєте, от такі прості, але дуже важливі для нас речі зараз. Це терпімість, це вибачення, це така толерантність, це, можливо, те збереження стосунків, так, збереження нервового стану. Це, можливо, така більш м'яка форма спілкування, якої раніше не було у вас, але вам треба її надолужити, навчитися працювати з нею. І тоді просто ми збережемо нашу націю. Ми будемо кожен з рідним своїм спілкуватися зовсім інакше. І таким чином ми просто переживемо, ми витримаємо усі негаразди, які зараз звалилися на нашу голову. Я наостанок хотіла почути від вас рекомендації для українців, поради, так, стосовно тієї теми, яку ми сьогодні з вами вже почали обговорювати і проговорили. Тож, будь ласка, Наталя Тертична, поради. Бережіть одне одного. Ми всі зараз хочемо підтримки, щоб нас хтось підтримував. Але ж підтримуючи, ми ж також можемо підтримувати свого партнера. І якщо ми будемо його підтримувати, він буде підтримувати нас, у нас будуть гарні стосунки, і це буде те, що ми прагнемо від нашого життя і нашого спілкування. Я вам дуже дякую, пані Наталія. Сьогодні була в нашій студії психологиня, яка постійно займається тим, що витягує людей і дає їм можливість жити новим, іншим, якісним життям. Я вам дуже дякую, що прийшли сьогодні до нашої студії. Знаємо, скільки ви вже людей врятували і як це насправді працює. І хочеться, щоб ми і надалі берегли один одного, щоб ми розуміли стосунки, розуміли ситуацію, в якій кожен з нас опинився. Це дуже важливо. Отож, треба якось ближчими бути один до одного, треба не лише розуміти, а і відчувати один одного. Тож, звичайно, так хочеться, щоб українці були ближчими, толерантнішими і терпимішими, звичайно ж, один до одного. Ми зараз прощаємося вже. Програма «Фреш» виходить з понеділка по п'ятницю о 13:30. Дивіться нас не лише по телевізору, а ще і у Ютубі. Тож, будемо раді, якщо ви будете писати свої коментарі, це завжди для нас приємно.
Отож, до побачення.